Доброго дня, українці! Хочу перевірити, чи всі чують, бо інколи в коментах пишуть, що поганий зв'язок, виходьте там на різних тих інших ресурсах. Так, бачу, є зв'язок. Дивіться, ми розуміємо, стоїмо двоє з братом, що те, що почалося в Закарпатті, повинно чимось закінчитися. Давайте так, ми маємо вам що сказати, ми розуміємо, що ви на це чекаєте. Я скажу вам декілька слів про те, що було за ці пару днів, і потім брат скаже вам те, що він хоче, ну, як він бачить, що буде далі. Ключові питання. Ви багато від нас чекаєте. Я відповім вам тут, бо тому що не маю можливості відписати всім на тих коментарях, які ви нас чекаєте. Хто буде наступним президентом? То ви так робите, то ви не так робите. Треба зробити це, треба зробити то. Люди, ви маєте розуміти, ми не політтехнологи якісь, ми не менеджери, ми такі звичайні громадяни, як і ви. Поясню, да, реально тепер хочу дати відповідь на декілька запитань. Хто буде наступним президентом, нам це абсолютно немає ніякої різниці. Людина буде президентом нормальних тільки тоді, коли будуть нормальні закони. Багато мене питають, навіть не то, що питають, закидують, що було у Ужгороді, москаль нас розвів, не розвів. Люди, ключове, ми не йшли до москаля, ми не йшли до голови обласної ради. Ми приїхали в Ужгород, тому що прийняли таке рішення, аби уникнути можливих провокативних, нездорових ситуацій, які на нам готували в Тячеві. Що сталося в Ужгороді? В Ужгороді на сесію нас не запустили, навіть на чергову, на звичайну сесію, де сиділи всі депутати, щоб ми мали можливість поставити на порядок денний питання про недовіру Порошенку, нас не запустили, нас там уже чекали. Про москаля. Ніхто не збирається з москалем нічого говорити. Москаль – це ніхто, це пешка. Він є виконавець президента. У нас є претензії до президента України. Голова держрайонної адміністрації, обласної адміністрації нас абсолютно не цікавлять. Це воно саме приперлося до нас на площу, щоб якимось чином там спробувати щось нам там нав'язати. Ми розуміємо, що ми, можливо, десь там щось. Ключове, що ми хотіли, ми не йшли з ним ні на які переговори. Ми йому відповіли то, що вважали за потрібне. Люди у Ужгороді занесли, був готовий заносити на понеділок там якісь документи. Дивіться, це вже не дуже важливо. Сьогодні зранку мені перезвонив брат, каже: не сплю ночами, не сплю цілу ніч, хочу, ми маю що людям сказати. Підвожу саме до того, що він вам буде говорити. Люди, ми вдячні Вінниці, що підтримала нас, що почала щось робити. Давайте так, якщо ви очікуєте від нас якогось результату, що ми там запалимо Україну, чи то що. Ключове ще, що одно хочу казати щодо президента. Це ніхто нам це не нав'язав. Ми не хочемо сепаратизму, ми не хочемо там, Бог знає, якихось там війн, розхитувань. Ми не хочемо запалити Закарпаття, ми можемо це зробити, ми вам доказали. Але якщо ми запалимо всі районні центри в Закарпатті, ви повинні зрозуміти, що те, що вони нам сьогодні закидують і немає ніякої основи, сепаратизм, воно буде схоже на це, якщо буде палати шини тільки в Закарпатті. Ми не будемо цього робити. Ми очікуємо, що має зробити всі українці, кожен із вас, не громадські організації, не політичні партії, до яких нас починають прив'язувати. Добре, ми готові брати на себе ту відповідальність, яку ви від нас очікуєте. Далі передаю слово братові. Він хоче вам щось сказати. Доброго дня. Розуміючи, що ця влада починає нас розводити, вони роблять все для того, щоб зробити нас російськими шпіонами. Я вам говорю чесно, сьогодні я вже не сплю три ночі. Час грає проти нас. Я вже вам говорив, я пройшов це другу річницю, третю річницю. Люди збираються, і після таких запалів люди просто розходяться. Почалося все з Небесної Сотні.
Я розумію, що на мені тепер дуже велика відповідальність. І розумію, що люди не мають доступу до інформації. Хочу звернутися до вас у першу чергу. То, що я вам скажу зараз, що ми будемо робити в понеділок, ці три дні, які у нас залишилися, я хочу попросити вас максимально зв'язатися з людьми, показувати їм це все, з чого воно почалося, дійсно, як воно було на самому ділі. Люди запалилися, ви мене підтримали. Я розумію, що на мені тепер велика відповідальність. І бачу, чуючи те, що відбувається по районах, вони кинули на нас всі сили. Я розумію, що вони нас можуть цим усім убити дух, заглушити, зробити нас агентами Кремля. І заради цього ми прийняли таке рішення. Ми не будемо чекати їхніх рішень по областях, по радах. Ми вирішили на понеділок на вечір їхати на Київ, щоб у вівторок у 10-й годині ранком ми всі зібралися біля Верховної Ради. Вимога одна – відставка Порошенка. Що буде далі? Ми збираємо всіх депутатів, я тепер звертаюся до тих усіх депутатів, щоб вони всі у вівторок ранком були там. Перша вимога – відставка Порошенка, друга вимога – переобрання Парубія. Хто буде слідуючим, відповідальним за це все, вирішить громада, вирішить Україна так, як вирішували наші предки. Хочу також звернутися до працівників міліції і до нацгвардійців. Хлопці, я стояв на Майдані у 2014 році. Ті очі, що були очі беркутівців, і ці очі, що я бачу тепер міліціонерів, це дві великі різниці. Ці хлопці так само хочуть змін. Вони просто на роботі, вони є зависниками цієї всієї системи. Це ми доказали вам тепер в Тячові. Вони не готові з нами ворождувати, вони так само мають своїх матерів, мають своїх синів, дочок. І вони хочуть так само жити у нормальній державі. Ці всі хлопці так само пройшли війну. І поліцейські, нові поліцейські, і Національна гвардія. Я хочу звернутися до них, до їхніх матерів, жінок, дітей. Просіть своїх рідних, щоб вони не мішали нам змінити державу і ставали біля нас. Добре, даєш? Ні, не даю, чекай. І, ну, надо зашкалення. Так, емоції переповнюють брата. Розумієте, це нелегкий крок. Відповідальність всю ми теж на цю розуміємо. Давайте я підіб'ю трошки, підведу до конкретики то, що він сказав. Дивіться, президент Порошенко. Обрали люди. Хтось там починає після Майдану розказувати, що ви привели цю владу. Ми не приводили цю владу. Цю владу вибрала Україна. Він обіцяв то, що він обіцяв, ви йому повірили. Ви його обрали. То, що він паскуда і брехач, ми зрозуміли це на протязі першого року. Перша же різниця Майдану, ми пішли туди, бо були заклики. Ми готові стали були поряд будь-якої сили, громадської, політичної, для того, щоб змусити їх виконувати своїх обіцянки. На протязі трьох років кожну різницю ми приходили, проводили там по декілька днів, сподіваючися, що все ж таки хтось знайдеться з людей, хто змусить їх щось робити. Тепер четверту річницю. Ми були 18 числа так само на Майдані, ми показали вам відео, і знову ж таки люди приходять, але влада не міняється. Працюють пропагандистські технології, працюють різні ресурси, працюють спецслужби, все направлено проти нас. Вони не захищають Україну, вони не розслідують убивства там Аміни Акуєвої чи журналістів. Вони всі сили викидують проти нас. Що ми починаємо робити, ми відповідально все розуміємо. Звертаємося, хочу підбити, брат хоче звести до правоохоронців. Дивіться, ми віримо, що люди нас чують. Ми віримо, що люди знайдуть тих декілька гривень, щоб доїхати туди білетом, по поїздам, чи знайдуть на бензин гроші. До нас багато людей запитують, як саме з вами зв'язатися. Ми підтримуємо Закарпаття, скажіть, чи є хтось у Полтаві, чи там. Шкода, що я не в Закарпатті. Люди,
Ми думали створити таку групу, навіть за вашими пропозиціями, де розбити ВПТО. Це все грає не на нас. Ключове, де ми можемо вас усіх об'єднати, тих, кого це все достало, хто має, знайде дома 100-200 гривень, щоб доїхати на один день до Києва, щоб знайти дома кусок сала, щоб там не бути голодним. От ми закликаємо вас, приїжджайте в Київ на вівторок на 10-ту годину. Має бути пленарна неділя. Мають бути депутати. Там разом з вами, я думаю, що там буде дуже багато людей, будемо приймати рішення. Правоохоронці, я знаю, що вам віддадуть наказ блокувати дороги, блокувати людей, блокувати буси. Я вас просто-напросто закликаю. Це все саме робилося в 2014 році. Я бачив тепер, як хлопці тисли. Дивіться, що було в Тячеві? Ключове. Кажуть у нас у Закарпатті, не той легінь, хто морду б'є, а той, хто тримає. Запалити шини – це не проблема, їх можна запалити. Вони загоряються з однієго сірника, якщо ти розумієш, що ти робиш. Ключове треба було для вам показати, що можна утримати на протязі 2 годин, щоб вони горіли. Ми це зробили. Якщо б вони хотіли нас зачистити, вони б теж мали на цього достатньо сил. Але вони працювали у півсили. І так само правоохоронні органи будуть на вас тільки робити люди, не бійтеся, вони не будуть виконувати злочинні накази. Ми вже це знаємо точно. До нас багато людей дзвонить, з нами спілкувалися правоохоронці, нас попереджують, і ключове, ми нічого не боїмося. Це не емоції, це хтось просто перезвонив. Я буду продовжувати. Я дуже хочу, щоб ви нас почули. Ми знаємо, що треба зробити. Президент, це не просто хтось нам сказав, там, чи один кандидат, чи другий кандидат, чи третій по рейтингу, хто може ним стати. 4 місяці під Верховною Радою вимагали від влади прийняття тих законів, які вони обіцяли у своїх передвиборчих програмах. Вони знущаються з людей, знущаються з нас і намагаються нас всяким чи любими способами обманути. Я спеціально говорю трошки довше, щоб більше людей підтягнулося під цього. 4 місяці вони нас не чують. Тепер нам уже цих законів від президента не потрібно. Він повинен піти у відставку. Слідуючий крок. Депутати повинні обрати нового голову Верховної Ради, який після відставки президента візьме на себе відповідальність за країну у наступний період. Ми не хочемо військових переворотів. Ми зробимо це і закличемо всіх їхати додому, тому що у вас закінчаться ті гроші і те сало. І київляни, я вірю, що вони повстануть, вони принесуть нам дещо там поїсти, але це не буде довго. Ми говорили, коли починали, це все можна зробити за 3 дні. Вчора Вінниця. Вимоги, якщо ми починаємо вимоги 3-4 до обласної ради, так, це не працює. Ви нам про це пишете, це все правда. Ключове, приїхали, вимоги, якщо нас буде багато, у нас все вдасться. Чи це буде, чи не буде, залежить від 2 речей. Чи ми двоє до цього дня доживемо, і чи ви нас почули. Тобто ми повинні зустрітися у вівторок у 10-й годині перед Верховною Радою. Сьогодні вечором, 19-й годині, ми вийдемо на зв'язок. Перше, покажемо вам наших хлопців. Вони всі такі, як ми, всі підприємці, ніхто там не є, їх просто все дістало. І покажемо вам, що ми ще є, що плани не мінялися. Ми будемо виходити на протязі цих днів по 2 рази на день на ефір, саме для того, щоб показати вам, що ми не змінилися, ми не поміняли думку, нас не погрозили, нас не залякали. Далі. Якщо нас, уже вам тепер відповідально заявляємо, будуть кликати на якісь перемовини, ми це все бачили. Я не буду ні брат, відповідально вам заявляємо говорити ні з президентом, ні з Парубієм. Вони мають виходити до вас туди, ми будемо стояти поруч з вами, навіть не на сцені. Ми будемо приймати з вами рішення разом. Якщо ми хочемо змінити цю країну, у нас є на це можливість. Ми бачили це у тих коментах, у тій підтримці, яку ви нам висловлюєте. Ти ще щось кажеш? Вибачте за емоції. Наші сім'ї вже зрозуміли все, що ми, на що ми йдемо. Ми не боїмося нікого. Я боюся тільки одного Господа Бога. Дякую вам. І не виключай. Слава Україні! Не виключай. Я ще не виключаю, брат, ще хоче щось доказати. І ключове, ще одне, почалося всього з того поступка, коли брат
біля пам'ятника Небесної Сотні взяв той вінок, хотів надіти на голову голови адміністрації. Ми розуміємо те, яку відповідальність беремо на себе. Якщо, не дай Бог, ми собі вже не належимо, ми розуміємо, ми самі цього не боїмося, ми готові до всього. Якщо станеться так, що нас не буде, закликаємо, якщо станеться так, що вас не хватить сили духу, щоб прийти туди, і з нами щось зроблять, через рік, через 2 місяці підніміться. Якщо нас не буде, і якщо ви будете ходити потім, носити нам квіти, нам квітів не треба, нам треба, щоб наші діти жили у нормальній країні. Зробіть це через рік, через 2, але зробіть. 19-та година, сьогодні вечором зустрічаємося. На який вівторок, питають люди? На цей вівторок. Буде пленарна неділя, приходимо туди і приберемо на себе якусь відповідальність. Ми, ключовий момент, будуть знову ж таки закидати. Мирно, прийдете туди, не марші, не 3 рази, не мало нас, прийде 1000, ми будемо 1000. Не будуть хотіти мирно, ми будемо давати людям, депутатам певний час для того, щоб вони починали приймати рішення, а далі будемо діяти трошки інакше. Якщо горіли шини в Тячеві, якщо ми не дали їх загасити там, ми зробимо все, щоб це було у Києві. Я думаю, що їм хватить розуму не доводити справу до того, чого ми всі з вами боїмося. Ми не хочемо розкидувань. Добре. Україна, вставай. На слідуючій неділі ми будемо жити в нормальній державі. Взагалі у державі без бандитів і державі, яка достойна називатися Україною. Дякую. Не збивайтеся в групи, не шукайте 10 чоловік. Беріть білет по одному, оскільки 10-та година вівторок. Вечором виходимо на зв'язок. Дуже дякую всім за підтримку.